Щиро дякую за таку соціально відповідальну позицію. Я думаю, що голови громад вам особисто скажуть окремо. Тусто Агро дійсно для ваших, для наших громад зробило величезний подарунок. І це те, що зараз вкрай необхідно. І ми зможемо якісь вивільнені певні кошти точно спрямувати нашим хлопцям, які зараз на передовій і дозволяють нам при світлі, власне кажучи, при обставинах сьогодні займатися своєю роботою. Дякую за вкрай необхідні генератори, вкрай необхідні старлінки і немала їх кількість. Тому Алішер, дякую. Дякую.